Фінальний відлік у Сполучених Штатах. Останні приготування до проведення саміту АТЕК, який цього року приймає Сан-Франциско. Президент Америки вилітає на нього вже за тиждень, 14 числа. До цієї зустрічі особлива увага, оскільки в її рамках пройдуть переговори Байдена і Сі Цзіньпіна. А ще Штати несподівано погодилися запросити Росію. Навіщо та як у США коментують українську тематику, розкаже наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Ну, зазвичай саміти АТЕС, Організація Азійсько-Тихоокеанського співробітництва, не викликали ажіотажу, хоча б тому, що на відміну від Великої Двадцятки, ну, начебто, практично та сама кількість країн, там 19 країн і 2 території входять в АТЕС, але фокус уваги більше був на азійські справи, на азійську тематику, ну, і тому для нас з вами, для глядачів, ці теми проходили практично непоміченими. Але, знову ж таки, повторюю, що війна, часто це кажу, війна змінює все. І цього разу, під час зустрічі у Сан-Франциско, дійсно, 14 числа туди вже вилітає президент Байден, туди прилітатимуть світові лідери, якраз знову говоритимуть і про події на українському фронті, і про Росію, і про допомогу Україні. Тобто всі ці теми обговорюватимуть. Не стільки навіть під час сесійних засідань, скільки в кулуарах, скільки те, що називається, на полях. Ну і те, що вже зараз підтверджує Білий Дім, найважливіше, він підтверджує особисту зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна. Ну і окрім тих проблем, відвертих проблем, які є у відносинах між двома країнами, якраз підтверджують дипломатичні джерела зараз, що говоритимуть про війну на українському фронті, і ще прозвучить чітка позиція американської адміністрації щодо неприпустимості підтримки Пекіном Москви або поставками зброї, або у тому, щоб дати Кремлю обійти санкції, які запровадив Захід. Ну і друге, про що сьогодні заявили, що викликало ажіотаж, це якраз підтвердження Державного департаменту Сполучених Штатів, що так запросили Росію. Тут маю пояснити, що, знаєте, Москву за весь час, скільки триває війна, намагалися акуратно ігнорувати. Там, де це не виходило, наприклад, ООНівські заходи, то були прозорі натяки, що російські чиновники не є тут персонами грата. Наприклад, дуже часто затримували видачу американських віз, чи частина пулу російських високопосадовців взагалі американські візи не отримували. Ну і цього разу якраз Мет Мюррей, представник США в АТЕК, повідомив, що, і процитую, тут дуже цікаве формулювання, він сказав: Сполучені Штати запросили до Сан-Франциско всіх учасників організації, але відповідно до норм і законів США і з урахуванням санкцій. Тобто, по великому рахунку, якщо сприйняти це формулювання дослівно, то виходить, що російські чиновники, які є в санкційних американських списках, не можуть бути присутніми. Хто буде від Росії? Зараз величезне питання, питання відкрите, Кремль це поки ніяк не коментує. Що точно зрозуміло, що не буде Путіна, це ситуація, яку ніхто собі не міг уявити, і не може уявити, що запросили би до Сполучених Штатів Путіна, немає запрошення для нього. І по великому рахунку, навіть якщо б він і спробував приїхати, то Сполучені Штати – це та країна, яка зобов'язана виконати ордер, який видав Міжнародний кримінальний суд. Втім, є вірогідність, що, можливо, Москва спробує надіслати Лаврова. Хоча тут теж величезне питання, адже пам'ятаєте, що Лавров разом з Шойгу, разом з Герасимовим з'явився спочатку в європейських, а потім і в американських чорних списках. Ну і таким чином присутність Росії, вона анонсується, хто буде, поки відкрите питання, але вона відкриває і можливість для спекуляцій, які вже з'являються і частково в американських ЗМІ, і частково у жовтій пресі, щодо того, ну, а що буде робити Росія, які теми вона порушуватиме і чи не спробує порушити тему, наприклад, переговорів або якоїсь мирної угоди з Україною. У будь-якому разі за цим треба слідкувати, тому що, і це не тільки моя думка, я чую це і від американських оглядачів і від експертів, цей саміт несподівано може стати дуже добрим індикатором, коли всі побачать, ну, а якщо буде, наприклад, Лавров, чи подаватимуть йому руку, чи сідатимуть з ним світові лідери за один стіл, чи виходитимуть на спільну фотографію. І ці, якраз, здавалося б, дрібниці можуть показати реальне ставлення, реальну налаштованість щодо Росії не тільки від Сполучених Штатів, але і від величезної кількості країн, які зберуться буквально за
тиждень у Сан-Франциско. Ну і саме тому до саміту, за яким би ми з вами, я думаю, минулі роки і навіть і не слідкували, і не згадували, і не говорили в ефірі, така величезна увага слідкують і американські ЗМІ, ну і ми з вами. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».